Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії Lucky Seed. На оригінальній упаковці від компанії Lucky Seed має бути зазначений логотип компанії, зображення даного гібриду, в нашому випадку це капуста білоголова «Аванте», кількість насіння в упаковці. З іншої сторони упаковки зазначена кількість насіння, партія, дата пакування, схожість, сортова частота та те, що насіння відповідає ДСТУ, оброблене тірамом. Також зазначена інформація застереження щодо використання насіння та інформація про адресу постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.